пухнасті шиншили мешканці далеких Анд, оповиті міфами. В основному вони стосуються утримування. І мало хто знає, що ці прекрасні створіння зовсім не є родичами звичайним гризунчикам. Є предположення, що шиншил є родственниками наших гризунів. На самом деле, или білок. На самом деле, ближайший родственник шиншил – это дикобраз. Міф, що породив помилку в отримуванні, стосується купання цих тварин. Бутують мнення, що шиншил слідують купати спеціальним шампунем. На самом деле шиншили прекрасно купаються тільки в піску. При этом существуют разные разновидности піска, і шиншила сама за собою прекрасно ухаживает. А ще багато хто думає, що ці створіння доволі примітивні, але будь-який заводник розвінчає цей міф. На самом деле, по интеллекту эти животные чуть-чуть отстают от крыс. Кстати, живут эти животные 18-20 лет. Багато хто вважає шиншил гіпоалергенними тваринами, але це не зовсім так. Это действительно правда, если у вас аллергия на шерсть. Если же аллергия у вас на слюну, то, к сожалению, она для вас будет аллергенна. Ще один цікавий факт, що стосується шортки. Бутує мнення о том, що шиншили не линяють. Як і любое другое животне, шиншили не линяють два рази в год. А якщо вони немножко стресануть, то теж небольшие кусочки шерсти ви увидите у себе на руках. Кстати, бутує мнення, що шиншили очень чувствительны и нездоровы. На самом деле, все не так уж страшно, они просто такі же, як і всі другі гризуни. Вважається, що шиншили потребують спеціального раціону. І це таки правда. Шиншил необхідно спеціальний раціон, поскольку у них кишечник і желудок составляют в основному все тело у шиншила. Тому необхідно за этим следить. Также бытует мнение, что они шумные зверьки. Да, действительно, это так, но только вечером, поскольку изначально шиншиллы – это ночные зверьки, они любят прыгать и бегать. И, естественно, вечером прекрасно себя чувствуют, просыпаются, и вы с ними можете спокойненько поиграться, а потом шиншилла ляжет себе спать. Кстати, они, если с маленького возраста, они переучиваются, более дневной образ жизни, ближе там, к 3-4, ну никак уж не с утра. Втім, слід додати, що брати до рук шиншил потрібно вельми обережно, пам'ятаючи, що ці гризунчики насправді дуже тендітні створіння, до яких слід ставитися обережно і ніжно.